вам сказати, що наші попередники, і княжі прошинники, і українські козаки, і вояки української повстанської армії, і повстанці Холодного Яру часом також святкували і Новий рік, і Різдво не в своїх затишних домівках, не разом зі своєю родиною. Для нас товариство сьогодні свіч, це наш Майдан, це серце України, де ми разом переможемо, будуємо достойну, велику, європейську, українську державу. Хочу побажати кожному з вас добра, славоди, щоб в кожній українській родині все було в порядку. Ні, ну нормально, зображення погано. Ми були здоровими і щасливими заради наших діток, заради майбутнього. Веселих вам свят, українці, на своїй, Богом даній землі. Слава Україні! Ні, на мені добре, ну так постраню, то не буде. Так, говори. Дорога, велика, українська родина. Відключай. В першу чергу залишаюся всією Україною і кожним українцем. Як ми провели цей рік, як ми разом боролися.